Студенти Харківського національного економічного університету імені Семена Кузнеця запропонували ідею створити коворкінг-центр, тобто колективний офіс для реалізації різних проєктів. Там молодим харків'янам надаватимуть безкоштовні бізнес-консультації, допомагатимуть зі стартапами і соціальними ініціативами. Тому ми дуже сподіваємося, що це буде база для інноваційного розвитку малого і середнього бізнесу, і ми будемо допомагати молодим фрілансерам реалізовуватися. Подібні бізнес-платформи давно популярні за кордоном, запевняють студенти. Тож їхня ідея має запрацювати і у нас. Особливу увагу в коворкінг-центрі приділятимуть підліткам з дитбудинків. Мы собрали статистику по выпускникам детдомов, и на самом деле она удручающая. 50% попадают в места лишения свободы, 46% остаются без определенного места жительства, и лишь 4% могут чего-то достичь. Но на самом деле это не такие уж и большие вершины. Мы хотим протянуть им руку помощи и показать, что они не одни. За словами організаторів, основне завдання конкурсу – виявляти та розвивати обдарованих студентів. Адже навчання має готувати молодих людей до реального життя, відстоювати власну думку, гідно конкурувати з колегами. Даний конкурс необхідний, тому що проєкти формують креативність, формують концептуальність мислення, формують нове видіння молоді нашого сьогодні і, відповідно, продуцирують їх місце, їх роль і їх значимість. Вони можуть осознати свою значимість в построєнні общества завтра. Я думаю, саме головна ціль – це іменно активізувати, от це зробити більш активними молодь, тому що непосередньо Харків – студентський город, але молодь залишається пасивною. А це неплохий дуже стимул для того, щоб діяти. У Харківському національному економічному університеті імені Семена Кузнеця говорять, нині студенти мають розвивати у собі креативність та презентабельність. Саме ці якості допомагають досягти успіху і заробляти гроші. Ми зараз працюємо над тим, щоб ці ідеї перетворити в бізнес-проєкти конкретні. Я думаю, що разом з журі, врешті-решт, ми все ж таки будемо реалізовувати в якості бізнес-проєктів. Оргкомітет конкурсу має визначити 50 переможців. Автори найкращих проєктів чекають на грошові призи, які планують вручити до Дня молоді.